познайомився з одним істориком з Иркутска. І він мені написав письмо, каже, я шукаю вашого земляка Льос Антона Кашко. Не знаю, и он вот со Сломенского повета, с такой-то вёски, зараз это вёска в Дятловском, Боцкович, в Дятловском районе. Каже, а кто таки был Антон Кашко? А Антон Кашко, каже, в армии Колчака керовал полком. Полком керовал такого Кашко. А что? Вот у меня есть такие документы, я вам досылаю. Он мне досылаю все. Мне, каже, нема ні здимків, нічого. Ви можете мені допомогти? Бо я збираю історію Білогвардійської армії. І людей, які там, особливо тих, хто були при великих посадах. А де можуть бути його матеріали? Можуть бути в Витебському обласному архіві і в Витебському архіві КДБ. Але коли ви напишете особисто в КДБ, значит, вам не дадут этих материалов. Треба писать о какой-нибудь организации. И он мне расписал все про Антона Кашко, что он ведал и так далее, все. Я поехал в ту вёску, нікого вже з прозвищем Кашко нема у вёсці, але були, старіші люди кажуть, були, ну всі роз'їхалися, там той, було вельми шмат з прозвищем Кашко. Значить, варіант який? Особисто я не можу, бо я, каже, я писав особисто в архіви, ніхто мені нічого не відказав. Я про Дятловський музей робив запит у архів КДБ в Витебску. І приходить пачка документів. І фотоздимки його, і біографія, і акт допита. Двойче репрессированный был. Один раз его репрессировали менавіто за то, что он служил у Белогвардейской армии. Первый раз ему дали 5 годов, потом он вернулся в Витебск, працевал программистом, экономистом, программистом на фабрике Кагановича, а после его другий раз репрессовали и расстреляли. Где расстреляли, неведомо. Видать, в тех самых Куропатах, под Витебском, і про які тепер опошній час часто пишуть і нагадують той місцину, де розстрілювали, як у Мінську, під Куропатами. І здимок прийшов, здимок, два допита, все. Но саме цікаве, що прозвище, хто допитував, заклеєно. Старших лейтенантів заклеєно папіркою. Своїх ховають. Але все допит, як його допитували, що він казав, да, я був, все, так далі, мені, він все, ну, відомо, він там обороняв, все, добре, пишуть резолюцію, добре, да підпишіть, що ви згодні з моїм допитом, як ви допит вели, він перечитує, розписується, все нормально, ну, здається, все нормально, чоловік ніякої такої великої шкоди не зробив. І зверху така резолюція, розстрілять. Понимаете, зашли на допыт, да, допытали, нормально допыт прошел, все, документы, ничего страшного, читающие допыты, ничего страшного нема, все нормально, и резолюция расстрелять. И он вышел с кабинета, а надо расстрелять, и сразу его и расстреляли.